У Великій Британії скликають масові протести і подають судові позови. Політичну кризу спровокував прем'єр-міністр країни. Боріс Джонсон вирішив зупинити роботу парламенту у розпал Брекзиту. Це розлютило не лише політичних опонентів, а й звичайних громадян. Світлана Чернецька знає більше. Вічна пам'ять британської демократії. Символічний похорон провели під стінами офіційної резиденції прем'єра. Ще сотні людей зібралися за кількасот метрів звідси, біля парламенту. Зупиніть переворот, скандують обурені протестувальники. На вулицю їх вивело рішення прем'єр-міністра припинити роботу парламенту. Це означає, що депутатів усувають від остаточних рішень щодо Брекзиту. Неважливо, ви консерватор, лейборист чи ліберал, за Брекзит чи проти. Це має турбувати всіх. Я така розлючена, хоча взагалі-то не зла людина. Ніколи в житті не протестувала. Та настав час приймати це все серйозно. На суботу активісти збирають масові протести в центрі міста. Законність цього рішення вже розглядають у суді. А петиція проти зупинки роботи парламенту за день набрала 1,5 мільйона підписів. Це вперше в історії Сполученого Королівства парламент матиме таку тривалу перерву – цілих 5 тижнів. Це геть недемократично. У часи національної кризи парламент повинен мати можливість збиратися, контролювати уряд, представляти виборців з усієї країни. Розлючені не лише опозиційні партії, а й соратники прем'єра, консерватора. Адже в депутатів забирають дорогоцінний час. День Брекзиту – 31 жовтня. І якщо парламент не зупинить прем'єра, країну чекає жорсткий вихід із ЄС. Утім, в уряді від свого рішення відступати не збираються. Уряд діятиме відповідно до закону, та насправді найголосніші ті, хто хоче залишитися в ЄС. Вони повинні припинити говорити завуальовано і бути чесними. Їх не турбує вихід без угоди. Вони просто взагалі не хочуть виходити з ЄС. В уряді наполягають, парламент матиме час сказати своє слово. У вівторок депутати повертаються з літньої відпустки, тож до п'ятниці можуть і необхідні закони прийняти, і навіть вотум недовіри прем'єрові висловити. Технічно час для кардинальних рішень у депутатів є, а от чого немає – це одностайності у подальших діях. Адже тут під одним дахом зібралися прихильники та опоненти Брекзиту, ті, хто за жорсткий вихід та проти нього. А отже, що менше часу для засідань, то менше шансів дати відсіч уряду. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер».